Привіт всім учасникам Української асоціації мобловиків України. Мене звати Гончарук Андрій, і я є директором з логістики групи компанії Модернекспо. Як ви вже, мабуть, знаєте, наша компанія займається виготовленням торгівельного обладнання і рішенням під ключ для торгівельних організацій. Ми вже експортуємо в більше як 70 країн світу, маємо 3 заводи і біля 4 тисяч людей працюючих. По проханню асоціації, я мав би вам розказати про історію нашого успіху, про те, як ми зробили свій перший експорт, які це були країни. Але я вирішив трошки змінити формат і по наступним причинам, так як ми вже більше як 22 роки на ринку, наша історія дуже велика, і щоб всю її розказати, це треба зняти цілий фільм. Більше того, у вас буде нагода задати ці питання нашому власнику під час зустрічі в травні місяці цього року в нас на заводі. Я хотів би вам розказати просто про те, що вам потрібно зробити, щоб експортувати свою першу машину товару в любу з зарубіжних країн. Вам потрібно зробити декілька простих кроків. Перший крок – це вибрати митного брокера. Вибір митного брокера – це є одною з відповідальних віг в розвитку вашого експорту, так як він допоможе зробити вам багато складних речей простими, а також підкаже вам, які правильні кроки зробити в випадку виникнення якихось проблем. Якщо ми пройшли етап вибору свого брокера, наступний етап – це буде реєстрація вас як учасника зовнішньої економічної діяльності. Хочу зауважити, що також ваш партнер в країні, в яку ви експортуєте, теж повинен бути зареєстрований як учасником зовнішньої економічної діяльності для того, щоб отримати ваш товар. Що потрібно зробити для того, щоб стати учасником ЗЕД? Для того, щоб стати учасником ЗЕД, ви повинні оформити заяву по формі 1Z. Крім самої заяви, ви повинні долучити ряд документів, зокрема, це витяг з єдиного реєстру підприємств і установ України. Це вам може дати будь-який орган статистики. Після того, як ви отримали цей витяг, вам потрібно оформити довідку в банку про те, що у вас є і гривневий, і валютний рахунок. І останнє, що вам треба зробити, це надати копію паспорта, зокрема, першої, другої сторінки і сторінки з вашою пропискою, або копію паспорта тої людини, яка буде займатися вас зовнішньою економічною діяльністю. Можу зауважити, що цих людей може бути декілька, і вони просто будуть внесені в відповідний реєстр. Після того, як ви зареєструвались і стали учасником, наступним вашим кроком повинно бути укладення самого договору на експорт. Договір на експорт укладається зазвичай на двох мовах. Це на українській або російській і на мові тієї країни, в яку ви експортуєте. Чому на двох мовах? Тому що коли у вас будуть якісь непорозуміння з вашим партнером, як ви знаєте, договір завжди укладається на той випадок, коли все буде погано, то в договорі буде однозначна трактовка як на мові вашій і на мові вашого партнера. Можу вам порекомендувати звернутися до торгово-промислової палати. В них є спеціалісти, які допоможуть вам розробити ваш перший договір і підписати специфікацію до цього договору. Що таке специфікація по договору? Специфікація по договору – це фактично перелік товарів, вимоги до цих товарів і вартість цих товарів, які ви будете експортувати. В принципі, цей крок у нас завершений. Наступний крок, який вам треба зробити, це призначити митні коди тим товарам, які ви будете експортувати. Або визначитись з номенклатурою тих товарів, які ви будете експортувати. Митний код є важливим по тій простій причині, що митний код визначає
вартість або розмір мита, який буде стягуватись вже безпосередньо в країні вашого партнера під час розмитнення. І дуже часто митниці інших країн оспарюють ці коди, так як вони трактують, що товар має інші властивості, відповідно, можна сплатити більше мита. Тому для того, щоб визначити правильний митний код, або ще його називають УКТЗ, вам потрібно надати максимум інформації вашому брокеру, описати процес його виготовлення, описати, де саме він використовується, і тоді є велика вірогідність того, що у вас не буде жодних проблем, або вашого партнера не буде жодних проблем під час розмитнення. Після того, як ви призначили УКТЗ-код вашим товарам, вам потрібно поговорити з вашим партнером про необхідність сертифікації тої продукції, яку ви збираєтесь експортувати. Значить, умовно ми можемо поділити сертифікати на два типи. Це відповідність технічним стандартам, і другий тип – це сертифікація по країні походження. Значить, що ж таке технічні стандарти? Кожна країна має певні вимоги до того чи іншого товару. Наприклад, якщо ви збираєтесь експортувати до країн митного союзу, це там Білорусь, Казахстан чи Росія, то саме меблі підпадають під такий технічний стандарт, як він називається, про безпеку меблевих виробів. І якщо ви не будете його мати, то ви не зможете розмитнити цей товар в країні призначення. Наведу інший приклад. В Європейському Союзі при розмитненні товарів, які мають собі електричну частину і мають напругу більше 30 вольт, вимагається обов'язковий технічний сертифікат про безпеку електричної продукції. Значить, без цього сертифікату, знову ж таки, ви не зможете розмитнити цей товар в країні призначення. Ну, допустимо, ви обговорили ці питання з вашим партнером, розглянемо інший вид сертифікату про країну походження. Значить, ці сертифікати є часом обов'язковими, часом є необов'язковими, а часом вони є преференційними. Що це означає? Ну, наприклад, сертифікат, по-англійськи називається Certificate of Origin, або сертифікат походження, який підтверджує, що більше як 50% від вартості продукту походить з країни, яка зазначена в сертифікаті. Це є обов'язковий сертифікат, наприклад, для арабських країн, але абсолютно не є обов'язковим для європейських країн. Але є так звані преференційні сертифікати. Якщо ви експортуєте в Білорусь, то це сертифікат СТ1, сертифікат походження з України. І якщо це Європейський Союз, то для Європейського Союзу преференційним сертифікатом є сертифікат Євро-1. Що це означає? В нас є, наприклад, з Європейським Союзом угода про асоціацію, і є перелік товарів, на які ставки мита складають 0%. Але для того, щоб при розмитненні отримати цю пільгу або не сплачувати мита, ви повинні довести, що продукція походить саме з України. Велику допомогу в оформленні сертифікатів і, в принципі, видачі сертифікатів займається торгово-промислова палата, якщо це сертифікат СТ1, або сама митниця, якщо це Євро-1. Але в торгово-промисловій палаті, представники якої знаходяться, знову ж таки, в кожному обласному центрі або великому місті України, вони вам допоможуть чітко підготувати пакет документів, необхідний для цієї сертифікації, і видадуть вам сам цей сертифікат. Не бійтеся, звертайтеся до них, вони вам допоможуть. Значить, давайте підсумуємо. Ви зареєструвалися як учасник зовнішньої економічної діяльності, ви підписали договір і специфікацію, ви отримали всі необхідні сертифікати. Далі вам потрібно доставити цей товар до свого партнера. Що тут можна сказати? Можна сказати те, що
європейські постачальники або європейські виробники або споживачі наших послуг, вони вважають, що транспортна інфраструктура України є досить нерозвинутою, тому будуть, скоріше всього, бажати від вас, щоб ви доставили їм цей товар. Відповідно, вам потрібно знайти транспортну експедиційну компанію, яка би могла організувати транспорт безпосередньо до дверей клієнта. Що при цьому треба враховувати? Треба враховувати наступне, що перше – це вартість послуг всіх приблизно однакова. І якщо вам пропонують послугу на 50% дорожче, то це просто означає те, що вам пропонують якісь інші, або вас не зрозуміло, вам пропонують інші послуги, або вас просто дурять. Тому звертайте, будь ласка, увагу на вартість. При вартості потрібно враховувати два фактори, що українські компанії, зазвичай, вони дещо дешевші, ніж міжнародні експедиційні чи логістичні компанії. Але при цьому міжнародні логістичні компанії можуть вам запропонувати додаткові послуги в країні призначення, так як в них є розвинута інфраструктура і представництва в майже всіх країнах світу, в які ми активно експортуємо свою продукцію. Що ще потрібно знати при доставці продукції? Потрібно розуміти про умови Incoterms по доставкам. Значить, від вас можуть вимагати замитнення, перевезення, розмитнення і доставку в там під двері клієнта. Але якщо ви робите перший експорт, то не варто це робити. Варто обмежитись тим, що ви просто замитнете свою продукцію, погрузите її в автомобіль і або доставите до клієнта, де клієнт вже сам розмитнить цю продукцію, або просто клієнт поставить свій транспорт, який ви завантажите цю продукцію, замитнете. Тобто не вв'язуйтесь зразу в якісь дуже складні логістичні схеми поставки самої продукції. Почитайте, будь ласка, в інтернеті є повно інформації по правилам Incoterms і умовам поставки. Їх є небагато. Оберіть для себе ту, яка вам найбільше підходить. І якщо це у вас дійсно перша поставка, то постарайтесь домовитись з вашим клієнтом про те, щоб вона була якомога простішою саме для вас. По мірі того, як ви будете набирати досвід, ви можете ускладнювати умови поставки. Цим ви будете, можливо, трошки утруднювати собі життя, але тим самим ви будете надавати більше сервісу вашому клієнту. І так, припустимо, ви визначилися з транспортно-експедиційною компанією, яка буде доставляти ваш вантаж. Ви знаєте умови Incoterms, на яким вам треба поставити цей товар до вашого клієнта. Далі вже йде саме відвантаження. Значить, під час відвантаження треба пам'ятати про наступне. Перше, це те, що якщо ви використовуєте будь-які дерев'яні елементи в упаковці, в тарі під час експорту, то ця тара і пакування, воно повинно бути оброблене належним чином. Це називається фітосанітарна обробка. Ті компанії, які постачають піддони для експорту, зазвичай мають свої сушарки, в яких дерево при температурі 50 градусів обробляється, знищуються всі шкідники або їхні лічинки, які можуть бути в дереві, і вони маркують ці піддони відповідним чином, вони мають відповідний дозвіл на це і дають сертифікат обробки саме дерев'яних елементів. Якщо вас його не буде, то це буде перепоною при експорті, тому що в нас фітосанітарна служба перевіряється під час експорту, і також буде перепона при розвантаженні цієї продукції в країні призначення, так як там просто не дозволять вигрузити цей вантаж на території цієї держави. Крім самої дерев'яної тари,
аналогічні вимоги існують до маркування продукції. Тобто продукція повинна бути однозначно ідентифікована, тобто повинна бути якась етикетка, яка описує, що запаковано. Якщо на піддоні знаходиться декілька видів продукції, то кожен з цих видів продукції повинен мати свою етикетку. І також зауважте, що в деяких країнах експорт, куди ви експортуєте, є вимога вказувати на етикетці відповідність товару певному технічному сертифікату. Значить, припустимо, це все у вас є. Далі, що можна ще сказати? Що найефективнішим і найпростішим способом здійснити експорт – це отримати від самого отримувача вашої продукції, від вашого клієнта в письмовому вигляді вимоги до оформлення цього експорту. Тобто, які саме документи йому потрібні, в якій формі, яким технічним стандартам повинна відповідати ця продукція. І коли воно у вас є в письмовій формі, ви тоді можете сформувати пакет документів перед експортом, надіслати цей пакет документів своєму партнеру. Його митні брокери перевіряють правильність оформлення цих документів, чи зможуть вони по ним розмитнити цю продукцію в своїй країні, дають вам підтвердження, і після цього ви просто цей пакет документів подаєте на митницю вже для замитнення і перевезення цього товару. Тобто це є такий найрозповсюдженіший, найпростіший способ, і в принципі загальна світова практика, коли пакет документів експортних надсилається ще до моменту самого експорту або одразу після його здійснення, для того, щоб уникнути будь-яких проблем під час розмитнення. В принципі, в мене все. Бажаю вам всім успішного експорту, зростання нашого експортного потенціалу і Go Modern!